Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А зараз треба полізти на горище, там дістати одну штучку. У нас є такий куточок, куди я виношу все те, що мені не так потрібно. І там треба злізти знайти. І ось хочу вам показати, що там у нас на горищі. Поки тут трохи незручно, так як треба зробити буде навіс або якусь вірандочку приробити, і тоді буде вже зручно залазити на це горище. А поки трошки мені незручно. Чоловіку нормально, він раз-два закинув ногу, а мені важкувато і страшнувато. Ось двері в нас такі. Намучились ми, звичайно, з ними, поки встановили. Так як все самі і вчимося на своїх помилках. То навіть перед Новим роком трохи міняли, так як були дощі і почало затікати. То ми трошки там поміняли і все, слава Богу, вже нормально, нічого не тече. І так, полізли. Так, ні, нічого не допомогло. І хочу вам показати, яке в нас вийшло горіще після того, як ми зробили прибудову і зробили кришу. Зараз бачу, тут я давно тут не була, що треба трошки поприбирати, так як чоловік тут щось робив і так все залишилось. Я трошки поскладаю, звичайно, не треба було б цього робити, бо потім буде шукати дещо, але трошки треба навести порядок. Що я казала, що треба тут поприбирати, це ось куски пінопласта. Так вони тут і валяються. Треба їх трохи поскладати. Там така он гора. І підлога, треба доски набивати. А доски зараз дуже дорого будуть. Тут майже 100 квадратів. То це буде дороге задоволення. То поки все так. Ми коли зробили дах, визвали такого мужичка з цим, з тепловізором. І він нам просвітив, де будинок треба утепляти. То, коротше, він як посвітив, то нам прийшлось весь будинок утеплювати. Так як показувало, що дуже багато виходить тепла. Особливо показало через потолок. То прийшлось нам швиденько все це тут утепляти. Ми накидали цього пінопласту. І так він лежить. Він чого? Поки так. Москітні. Так, ось такий вид з нашого горища. Віконечко таке. Оце хожу і дивлюсь. Згадую, як я тут лазила, коли ми це все робили. Я висоти, дуже високої боюся. І коли мене чоловік просив допомогти щось потримати, особливо саму верхушку, щоб туди залізти, це було страшно, але я це переборола, лазила тут, сиділа там. Як згадую це, то думаю, що все-таки ми молодці з ним. Ось це, де ось ці балки стоять, це половина. Це означає, що оце тут, це старий будинок, а тут вже наша прибудова.
Тут ми ось так ось, дивіться. Тут ще треба ось так буде доски стелити, щоб була підлога. Цю половину, де старий будинок, ми утеплили пінопластом соточка, а тут, де будова, то трохи менше. Я не пам'ятаю, чи 50-ка, чи 30-ка. Ну, тут треба ще перекрити, щоб шви, щоб було тепліше. Багато хто напише, що пінопластом зараз вже ніхто не утеплює нічого, що потрібна мінеральна вата. Так, але ми вибрали такий варіант. Не ми одні такі. Нормально. Там он два рулони є вати, там потрібно її на котельню утеплити нею. Так що ось таке у нас горище. Воно велике. Тут ми по це хотіли, де оці ось маленькі планки стоять, обшити отак і зробити там так, ну, щоб туди речі ховати, щоб їх не було видно. Такі дверцята і туди заховати. А тут би було вже таке, ну, поки так. Далі буде видно, що взагалі тут буде. Ось тут видно, що залишилось від старого будинку. Тут була ось така вірандочка. Ми її вже підняли, щоб було дах зручно робити, щоб на одній висоті був. Зараз вона з будинку всередині утеплена вже цим синім таким пінностіролом. А тут треба ще також буде утеплити, але все поки так. Показую так, як є. І коли досками все це вкрите, то буде все на одному рівні. А поки ось так. Ось таке в нас горище. Коли тут буде порядок, то буде воно, звичайно, таке хороше, добротне. А поки так. Так, поки процес ремонту. У нас все в процесі ремонту. Трошки ми щось підроблюємо. То те, але вже не так. Чекаємо, може все-таки щось наладиться. Як згадаю, як я тут лазила. Я чоловіку допомагала, як могла. Переборола свій страх. Так, як казав мій дідусь, що жінка повинна робити все. Ось так і в нас. Ми все потихеньку, все разом робимо. Чоловік в мене молодець в тому плані, що він все сам. Він його не вміє, але він подивиться, почитає, як це треба робити, і буде робити. В нього не буде виходити, і він все одно буде продовжувати це, поки в нього щось та не вийде. От за це він молодець. Я б уже його все, якщо в мене щось не виходить, я психую, кидаю, а він ні. Він ото сяде, подумає і далі йде. Отак ми робили цей дах. А вам, друзі, дякую за перегляд мого відео. Пишіть свої коментарі. Всього вам найкращого, мирного і тихого дня. До побачення!